У Львівському коледжі вибухнув вогнегасник. Постраждали четверо студенток. Через концентрацію випарів 15-річні дівчата, які перебували найближче, вчаділи. Ситуація трапилася під час повітряної тривоги, коли учні перебували в укритті. Балон зачепили портфелем, він впав на підлогу та вибухнув. Дівчат оперативно доправили до лікарні Святого Миколая. Усі пацієнтки у стані середньої важкості. Медики надають їм всю необхідну допомогу. За словами директорки коледжу, вогнегасник проходив перевірку та був справний. Учнів евакуювали з укриття і перевели в інші безпечні приміщення. Під час повітряної тривоги в місті Львові, Львівському професійному коледжі моделювання та ресторанної справи, сталася надзвичайна ситуація. Здетонував безпосередньо вогнегасник, який випустив вуглекислий газ. Обставини, чому так сталося, чому безпосередньо вогнегасник впав на землю і почав реакційну дію, з'ясовують відповідні служби ДСНС та профільні органи Національної поліції. На жаль, маємо 4 постраждалих, яким зараз надається перша медична допомога в першому ТМО в лікарні Святого Миколая. З здобувачами освіти перебувають в лікарні представники закладу освіти. Всі служби зараз працюють безпосередньо в закладі, надають необхідну допомогу та консультацію.